Капітальний ремонт дитсадка «Ромашка», що на Вовчинецькій 210, на завершенні. Незабаром тут буде сформовано 5 дошкільних груп. Одна для дітей раннього віку, решта – дошкільного. Для остаточного облаштування ДНЗ з міського бюджету виділили понад 420 тисяч гривень. Придбали усе потрібне, каже завідувач дитсадка Надія Скрипа. Поки навчальні приміщення будівельники готують до експлуатації, меблі та різноманітне дитсадкове приладдя складується де попало. У кімнатах зберігають лише дріб'язок. Найголовніший тут – сейф для зберігання документації. Обладнання для харчоблоку. Завезені музичні інструменти, хочу сказати, що це садочок буде, тому що дуже велика увага приділяється розвитку саме дитини і слуху, і ритміки. Ми вже завезли 60 ліжечок, 120, готові вже на складі, і тільки ми повинні узгодити з будівельниками, коли ми зможемо завезти решту. Це є шафи для одягу, це є столи, стільці, вони будуть повністю, садок буде ними укомплектований. Більшість кімнат дитсадочка перепланували, усе для комфорту дітей. Також комунальники проклали нові комунікації. Замінили вікна, двері, стіни та дах. У будівлі – енергозберігаючі технології. Капітальна реконструкція «Ромашки» на фініші. Навіть штат працівників дошкільного закладу частково укомплектували. Всі хочуть, щоб садочок запрацював якнайшвидше. І хоча штат буде набиратися вже після здачі офіційного об'єкту, але люди приходять, ми вже працюємо. Загальний кошторис ремонту – понад 7 мільйонів гривень. Новосілля дитячого садочка «Ромашка» заплановане на 19 грудня. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.